Забруднення води, повітря, а ще неправильне поводження з відходами. Що найбільше впливає на довкілля у регіоні? Екологи з'ясували, а видання «Фокус» зробило екорейтинг міст України. Запоріжжя на 19-му місці. І це на 3 сходинки вище, ніж торік. Експерти кажуть, є й приводи для радості, є й над чим замислитись. Відбулася модернізація металургійної промисловості і з того боку йшло зниження викидів. З іншого боку, ми розуміємо, що і в громадськості, і в міської ради, в обласної ради ще лишається дуже багато напрямків для розвитку. За даними рейтингу, в області побільшало викидів від автомобілів. Офіційної статистики не знайти, проте за даними сервісних центрів МВС, автівок у регіоні більше. До цього збиралася статистика, були дані Департаменту екологічної безпеки про 30-40% викидів автотранспорту у загальній кількості викидів області. В Запорізькій області лише за минулий рік автотранспорту зареєстровано на 1/3 більше. Тобто можемо робити висновок з цього, що на 1/3 більше викидів транспорту ми наразі маємо. Більше у регіоні і відходів, які не сортуються. Найкраща ситуація із водоймами. Ті самі застарілі комунальні підприємства продовжують скидати у воду стічні каналізаційні стоки з фосфатами, пральними порошками без очищення. Тому з точки зору якості води ситуація навіть погіршується. Та є чим потішитись. Торік з'явилась та активно запрацювала громадська платформа «Екокрай», завдяки якій небайдужі запоріжці можуть взяти участь у вирішенні проблемних питань. Ми таку запропонували роботу спільну з громадянами. Це виїзди на проблемні міста. Їх дуже багато, знаєте, екологічних міст, де проблеми там і підтоплення, і розмивання берегів, і малі річки, і виїзди спільно на підприємства. Ми бачимо, що підприємства впроваджують досвід з екологічної модернізації. Багато екологічних питань зрушили з мертвої точки. Втім, посадовці кажуть, у цьому напрямку важливо мати підтримку держави. Проблеми підтоплення, берегоукріплення, треба вкладати і державні кошти. Це повинні бути державні субвенції. На жаль, саме і загального фонду, і екологічного фонду його не вистачить для вирішення цих питань. А поки ж кожен з нас може зробити свій внесок у покращення довкілля регіону. Часом відмовлятися від автотранспорту і ходити пішки, озеленювати території або ж стати більш екосвідомими у побуті. Кожен громадянин уже може відмовитися від фосфатних порошків пральних та мийних засобів, поступово іноді користуватися екологічними тією ж гірчицею, оцтом, содою, які абсолютно безпечні для довкілля. Ну або купувати там гарні європейські мийні засоби. Анастасія Остапенко, Андрій Снісаренко, ТВ5.